Тимчасову зайнятість для тих, хто в пошуках постійного місця роботи, пропонує міський центр зайнятості. Без досвіду роботи, лише не боючись праці, у місяць можна отримати більше мінімальної заробітної плати. На таку пропозицію найчастіше пристає молодь. Це все питання стосовно заробітку. Молодь зараз важко, бо одна з переваг вибору на посаду є досвід роботи, а молодь ще його немає, тому вони чіпляються за можливість працювати. На даний момент, зараз, з квітня місяця, у нас буде збільшено кількість організацій, буде задіяно також і Трест зеленого господарства, і спецкомбінат, і житлово-комунальне господарство, ну і ряд інших організацій, так що в нас буде великий вибір вакансій, можна людям підібрати ту роботу і ту організацію, де їм подобається, і на перспективу вони можуть бути там працевлаштовані. Але не лише молодь іде на тимчасові громадські роботи. Наприклад, пані Валентина через півроку досягне пенсійного віку. На громадські роботи пішла, бо бажає заробити хоч якісь кошти. Як я працювала в 40-му садочку на громадській, в Червоному Хресті працювала я. Ну, працювала на багатьох роботах, знаєте. Ну, як то кажуть, роботи не треба боятися. На яку роботу пошли, тут треба працювати. Тому що, як то кажуть, як то ми роботи немає, шукаємо собі роботу. А як немає нас, наприклад, такі роботи, як, наприклад, на біржу йти, на громадське, тут нічого страшного немає. Легкої роботи зараз немає, розумієте? Але ж якщо хочеш якусь копійку заробити, то мусиш ти працювати на громадські роботи. Я думаю, що це кожен може на ту роботу спілкувати. Виконувати працівникам доводиться різну роботу. Наприклад, сьогодні у міському парку відпочинку імені Тараса Шевченка перебуває 15 безробітних. Вони прибирають територію до Великодня. Наразі в нас працює 15 чоловік з центру зайнятості. Люди виконують абсолютно всі завдання, які на них покладено. Щодня завдання можуть змінюватися. Зараз йде прибирання парку, підготовка до Пасхи. Ось, загрібають листя, вивозять для того, щоб відвідувачі парку, в принципі, відчували себе комфортно. Як розповідають фахівці, ці люди часто не обмежують себе роботою лише в один календарний місяць. Працюють більше, адже у перспективі можна отримати тут робоче місце. Людмила Савонькіна, Леонід Сипатий, випуск новин.